Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець. Отже, час новин. Найважливіші події відстежують журналісти фактів СІТВ та вікон СТБ. Чотири шахеди та один безпілотник невстановленого типу збиті в небі над Дніпропетровщиною та Харківщиною цієї ночі. Про це повідомляє повітряне командування «Схід». Ворожа атака тривала з 9 до 11 вечора. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини, три ворожі безпілотника оборонці українського неба збили у Синельниківському і та Дніпровському районах. Ще два безпілотника бійці повітряного командування «Схід» знищили в небі над Харківщиною. Літній чоловік загинув, ще одна пенсіонерка зазнала травм внаслідок ворожого ракетного удару по селу Юліївка Запорізької області. Минулої доби окупанти завдали 200 ударів по 11 населених пунктах регіону. Запустили 4 ракети, понад півсотні безпілотників, 9 авіаснарядів та гатили з реактивної артилерії. До військової адміністрації надійшло 27 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Бомба впала просто на будинок. Постраждали троє людей. Напередодні надвечір росіяни завдали авіаудару по селищу Щербинівка, що поблизу Горлівки Донецької області. Фугасна бомба влучила в приватний будинок і зруйнувала його вщент. Від уламків та вибухової хвилі поранено літню жінку, яка під час обстрілу була в будинку. Її ушпиталили змінно-вибуховою та черепно-мозковою травмами з трусом головного мозку та серцевим нападом. Травмувало також і її чоловік та їхнього сусіда, який у той момент був на вулиці. Крім того, потрощило 10 сусідніх будинків. Також ворог вчора вранці скинув керовану авіабомбу на житловий сектор міста Миколаївка у Краматорському районі. Зруйновано 8 приватних будинків, лікарню, гараж. Пошкоджено газогін та електромережі, постраждалих попередньо немає. Минут за 5 все побито. Вікна, навіть подоконник вирвало, он в тому вікні в спальні. Подоконника навіть нема, вилетів. А як було, я полізла в підвал зняти показання счетчика. От. І піднімаюся, і тут взрив. Всі окна, всі двері, забори, все стінка, вся мебель, вся посуда, все. Давно не було прильоту. Всі стіни полопались, от вверх, посмотрите, як торчить. От так в середині стіни повигинались. Протягом минулої доби на фронті сталося 83 бойових зіткнення, звітують у Генштабі. Переважна більшість з яких на Донеччині. Найбільше російські солдати напередодні штурмували наші позиції на Новопавлівському напрямку. Та ворог 30 разів намагався прорвати оборону наших військ біля населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка. Не менш запеклі бої тривають і на Авдіївському напрямку. У зоні відповідальності ОСУ «Таврія» наші захисники відбили 25 атак ворога. Крім того, бої точаться і на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Оріхівському напрямках. Тримається український плацдарм і на лівобережжі Херсонщини. Там за минулу добу росіяни намагалися 4 рази штурмувати українські позиції. Ворог продовжує штурмувати, причому не змінюючи тактики. Вона залишається сталою, ембарго на використання бронетехніки в них діє, вони її, очевидно, економлять. Штурми залишаються з їхнього боку суто м'ясні. Українським оборонцям вдалося зупинити ворога на Авдіївському напрямку, який не полишає спроб штурмувати наші позиції, аби просунутися далі. Втім, пробні атаки для загарбників завершилися чималими втратами особового складу. А деякі штурмовики просто тікали з поля бою, і на їхні пошуки окупанти кидали свої загороджувальні загони. Про це в ефірі телемарафону розповів Сергій Цикоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Цілий день вчора ми слухали їхні перехвати, і картинка, як кажуть, маслом. Значить, в перехватах було тільки що ті штурмовики, так звані, які йшли в бік наших позицій, десь пропадали. Вони не доходили до бойового зіткнення, і ззаді їх шукали загратотряди. От так. То одного, то двох, і це було на протязі днів.
Цього літа Франція надасть Україні 100 безпілотників, повідомив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Також він повідомив, що його країна не надаватиме Україні винищувачі «Міраж», а натомість зосередиться на забезпеченні Збройних сил України авіабомбами, які можна адаптувати до літаків радянських зразків. Він додав, що Францію жодного разу не ловили на розбіжностях між обіцянками і діями. А навпаки, про постачання деяких видів озброєнь Париж повідомляв згодом, коли поставки вже здійснили. Стабілізують поранених із тяжкими комбіновими травмами, а з якими раніше пацієнти не виживали б. Так працюють лікарі одного з медзакладів Дніпра, куди доправляють українських захисників із найгарячіших напрямків. Тамтешні медики кажуть, часто доводиться проводити поетапне лікування, коли спершу треба боротися із найтяжчим ураженням, яке загрожує життю. Нині у відділеннях перебувають наші захисники із кульовими та осколковими пораненнями, яких дедалі частіше зазнають через удари ворожими дронами. Докладніше далі. Вже кілька днів у лікарняній палаті перебуває криворіжець Данило. Хлопцеві всього 22 роки, а він уже кадровий військовий. Рік тому він завершив профільне навчання і одразу на передову. Нас тільки випустили і 25-го, ну, на следующий день я вже був під Бахмутом. Захищали теж місто Бахмут, потім був переправлений на Авдіївський напрямок. Данило – танкіст. Розповідає, там, де він нині воює, жодного спокійного дня. Росіяни атакують усім, а особливо дронами. Так було кілька днів тому. Наші хлопці працювали по ворожих позиціях, і їх уразив безпілотник. Попадання було в задню частину танка. Я зрозумів, що в мене зразу проблеми з ногою. Я передав своєму навіднику, що я вилізти не можу. А так як в задній частині танку двигун, то ми проїхали ще метрів 100 і стали. Данила витягли побратими, які були контужені, але з легшими пораненнями. Евакуювали його вже іншим танком. У Данила тяжке поранення ноги. Він поки що не може встати. Спочатку, згадує, рятували лише сильні знеболювальні. Сьогодні зранку встав, відчуваю себе класно. У мене є опік на стегні. На лівій ногі перелом зі зміщенням кістки стегна і на голені ще є поранення. Витягли з мене вчора 11 осколків. Кілька уламків Данило лишив собі на згадку, як і інший поранений Роман. У нього кульове ураження руки. Ну, прилетіло от сюди. Ага. Якраз як вів бой. Оно сюди і попало. Перші 5 хвилин я навіть і не розумів, що це пуля. Романові 38, він з Кременчука. Останні 18 років працював кухарем в кафе та ресторанах. Торік у листопаді його таки взяли на війну, хоч має 3 неповнолітніх дітей. Прийшла війна, приходив до військкомату, він казав, ти геть звідси, нам таких ще не треба. Ну, а потім дитині виповнилось 5 років, і я зрозумів, що не можу залишатися осторонь цього. Пішов до військкомату, і ось я тут. Після проходження курсу молодого бійця Роман потрапив у десантно-штурмові війська. Поранення отримав на Донеччині. Відбували наступ, ну, на нашу позицію, лізли. Відбували її десь години через 3-4, зловив кулю в руку. Якби не в руку, то зайшло б під броню, тут би не було стільки камер. Боєць каже, сам собі надав першу допомогу, бо треба було воювати далі. Затягнув, перев'язався, турнікет випустив і бій продовжався далі, тому що бій йде, тут що, не можна підняти руку, сказати, бля, я вийду, у мене рука болить. Стріляло, що робити, якщо вони лізуть. Лівою рукою, ну, я правша взагалі по житті. Ну, а тут і згалявся, як мог. Позицію зберегли. Вже у лікарні хірурги зібрали Романову руку та наклали апарат зовнішньої фіксації. Йому треба буде наростити ще кістку. Анестезіолог Станіслав працює з такими пораненими ще від 2014 року. Каже, за 10 років війни тут навчилися лікувати такі ураження, з якими, як раніше здавалося, люди не виживають. Я бачив, коли винесено там пол тіла, скажімо так, вместе с кишечником, с почкой, со всем, все это привезли, затампонированное простынями. И если посмотреть на КТ, это половина просто нет.
Він живий, здоровий, розмовляє. Лікування цих хлопців триватиме зо півроку. Найближчими днями вони вирушать до інших шпиталів та кажуть, обов'язково повернуться до побратимів на передову. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програми «Вікна СТБ», єдині новини. Новітній російський танк Т-90 не пережив зустрічі з FPV-дроном українських бійців. Міністерство внутрішніх справ опублікувало відео, на якому по ворожому танку б'є пташка підрозділу патрульної поліції «Хижак». Загалом за минулу добу російська армія втратила 177 одиниць техніки, повідомляє український генштаб. Зокрема, йдеться про 36 артилерійських систем, 30 бойових броньованих машин та 17 танків. Крім того, збито ще 3 ворожих літаки. Тож, загалом, за останні 13 днів ворожі повітряні сили збідніли на 13 військових борців. Втрати у ворожій живій силі за минулу добу 920 окупантів. Від самого початку Великої війни російські війська зменшились майже на 415 тисяч своїх армійців. Спочатку російські командири лякали своїх солдатів казками про нелюдські тортури в українському полоні, а вже нині тих, хто обрав життя та кинув зброю, намагаються вбити з мінометів, артилерії та FPV-дронами. Це стверджують троє російських військовослужбовців, яких наші армійці захопили в полон неподалік Роботиного. Окупанти, що дивом вижили, твердять, коли їх вели під конвоєм до точки евакуації, групу атакували ударні безпілотники. Причому цілили камікадзе насамперед у полонених. Свою історію вони розповіли контрозвідникам Служби безпеки України. Как получается, это своих не бросаем, это наоборот, получается, своих уничтожаем, что? Мобілізований Володимир, якому ледь не вкрутили віку свої ж, на війні зо півтора року, впевнить, тут лише витягав своїх поранених, бо має каліцтво. Я когда прийшов уже на розпределення, говорю, ну как я стрілять буду? Говорю, я стрілять не могу, у мене пальців не хватает. Говорю, давайте мені медсамбат. А если пальцы были, то стреляли бы с удовольствием. Да, я не пробовал, не знаю. 45-річний полонений разом із поплічниками, яким теж пощастило вижити, каже, офіцери розповідали їм про буцімто тортури, яким тут піддають русских витязей українські коти. Говорили, что в плену издеваются, избивают. Говорили там пеной там. Там такі, ну, ужаси, там, все, держать гранату при себе. О, там плен попадете, вас будуть мучити. Та правда, кажуть окупанти, виявилася страшнішою. Щойно українські вояки оточили їхній бліндаж та запропонували здатися. Туди, каже Володимир, прилетіла міна. Зверху вона взорвалася. Кого-то оглушило, кого-то ранило. А коли наші армійці обезброїли окупантів та повели тих до своїх позицій, росіяни знову вдарили. Повели нас. После этого ударил этот, как его, коптерчик, вот этот, скажите. Ну, FPV-дрон. Как, камикадзе. Ударил, короче, одного ранил украинца и троих русских пленных. Начали передвигаться дальше, опять упал дрон тоже. И убил, уже можно сказать так, что убил троих русских. У нас осталось трое человек. Вот случайно как-то получилось. Два раза пытались нас взорвать. И ваш человек говорит, это ваш, говорит, ваш. Я говорю, ну, за что? Контрактнику Віталію зі Ставропольського краю не втямки, навіщо по ним били свої ж. Мовляв, воєнними таємницями вони не володіють. Та в тому, що поціляли саме росіяни, не сумнівається. Ви ж розумієте, що це ваші по вам стріляють? Да, тому що ми йшли отак впереді втроєм, а ваш сотрудник ззаду, який нас конвоїрував, вообще, ну, метрів 6-7. І перед нами, ну, почав швиряти. Тоді один і наш військовослужбовець дістав поранення у ногу. До медичну допомогу йому надавав 29-річний Азат з Татарстану. Я йому налажив два жгута, затягнув, і нам його ще напарник сказав, що група евакуації вже виїхала. Та поки, каже Азат, вони чекали в укритті на транспорт, по ним безперервно гатили росіяни. 4,5 часа нам не дають оттуда вийти. Просто, що було там, артогради, танки, все по нам, і де ми сиділи, почти прицельно били. Ну, а хто стріляв? Наші, з наших сторон. Із полоненими нині працюють слідчі СБУ. Нині слідчі Служби безпеки України перевіряють причетність військовополонених до вчинення воєнних злочинів на території України. У разі встановлення таких фактів вони будуть нести відповідальність за статтею порушення законів та звичаїв війни, яка, зокрема, передбачає покарання до довічного позбавлення волі. Ті, звісно, присягаються, до полону нікого тут не вбивали. Скільки їх убили?
Ні одного. Я не скажу, ні одного не вбив. А Віталій не приховує, уклав контракт заради заробітку. Денег, скажи. Денег. Усі троє твердять, по поверненню додому ладні скалічити себе, аби лише не повертатися на війну. А співгромадянам, які вірять кремлівській пропаганді, радять здаватися у полон. Якщо ви чесно правду хочете знати, іди подайся в плен і ти все сам поймеш. Андрій Почтів, Артем Даженкова, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. У студії працюватиме Юлія Сенек. Залишайтеся з нами.